як відвідати найвідоміші музеї світу без черги і квитків, як за вихідні побувати в Луврі та театрі музеї Далі, як встигнути після роботи на екскурсію, щоб розглянути череп неандертальця або розпис на давньогрецькій вазі. Відповідь на ці питання одна – відправитися у віртуальний тур по кращих мистецьких місцях світу та України. Дендрологічний парк Олександрія Національної академії наук України розміщено на околиці старовинного міста Біла Церква, поряд з чарівною річкою Рось. Він належить до числа найбільших парків в Україні і має територію 400 гектар. Парк було створено понад 200 років тому родиною великого землевласника графа Франциска Ксаверія Браницького як предмет родинної гордості та магнатської величі. Незважаючи на складні історичні потрясіння, парк зберіг головні ландшафтні композиції і на сьогодні є унікальною пам'яткою садово-паркового мистецтва кінця 18-го, початку 19-го століття. Над його створенням працювали відомі в Європі архітектори та садівники. Композиційною основою парку є природний лісостеповий ландшафт, утворений дубовим лісом у поєднанні з галявинами, луками та водними об'єктами. Природні пейзажі органічно поєднані з архітектурними спорудами, павільйонами, альтанками, колонадами та містками, виконаними в романтичному стилі. Колекція парку налічує близько 2500 видів, різновидів та форм рослин. Олександрія – зразок ландшафтного парку з елементами романтизму та сентименталізму. Туристів, які вперше відвідують парк, вражають могутні дерева, що створюють чудові пейзажні композиції, художнє поєднання відкритих та закритих просторів і дальніх перспектив. Розташований на лівому березі річки Рось парк ніби виростає з води, відзеркалюючись на поверхні ставків, милується грою світла та тіні. Відвідавши колекційну ділянку «Сад Мур» Дендропарку Олександрія, можна ознайомитися з історією плодівництва в Україні в 19-20 столітті. Там представлено сучасні та історичні сорти плодових та ягідних культур. На території Дендрологічного парку Олександрія в 1962 році засновано музей, в якому експонується 15 скульптур з білого мармуру – роботи відомих італійських майстрів. Етнографічний комплекс «Українське село» в селі Бузові. Головною метою існування етнографічного комплексу «Українське село» в селі Бузова є прагнення відродження у пересічного українця любові до свого українського духовного коріння, віри, народу, держави, культури та побуту. Етнографічний комплекс «Українське село» – унікальна, затишна і надзвичайно красива місцина неподалік Києва. В одному місці поєднано можливість духовного та культурного розвитку із духовним та тілесним відпочинком. У комплексі «Українське село» можна відвідати унікальний історико-етнографічний музей «Просто небо», що складається з 6 стародавніх автентичних хат 19 століття, у якому через екскурсії можна зануритися в атмосферу культури і побуту своїх пращурів та прилучитися до них через низку українських промислів, майстер-класів з гончарства і ковальства, хлібопекарства і приготування кулішу, соломкоплетіння і лялькарства та багатьох інших, де власними руками можна створити все те, з чим жили наші предки. Також на території комплексу є дерев'яний український православний храм з богослужінням у вихідні і святкові дні, в котрому здійснюються усі святі таїнства. Хрестяться і вінчаються, сповідаються і причащаються та виконуються усі потреби православних християн. Використовуйте карантин та соціальне дистанціювання як можливість, принаймні віртуально, відвідати місця, куди раніше ніяк не виходило з'їздити. Коронавірус та потреба у карантині актуалізували нові формати подорожей, які існували і до цього. Утім, лише зараз ми особливо відчуваємо їхню цінність. Давайте подорожувати разом із телеканалом «Віта». До нових зустрічей!